Протестували пенсіонери Інгульської шахти на площі Героїв Майдану в Кропивницькому. Вийшли 100 людей, бо з моменту попередньої акції не виконали їх вимогу не ухвалювати в першому читанні законопроект номер 3663, каже співорганізатор акції Павло Семич. На наші вимоги не було ніяк відреаговано. Акція проводилась 12-10. Писали у фракції, розсилали листи, але 18 числа було у першому читанні прийнятий цей ганебний закон. Павло Семич проти об'єднання пенсійного фонду та фонду соціального страхування. Вважає, тоді колишніх шахтарів позбавлять частини виплат. Плине так. При об'єднанні фондів получиться один фонд, в якому будуть акумульовані всі кошти. Бюджет буде в пенсійному фонді. Інваліди, які отримують так званий регрес, це втрату за працездатності, можуть остатися без цих виплат. Пов'язано з тим, в одному фонді не можуть платити дві соціальні виплати. Получати пенсію і за втрату працездатності, ну, це наше бачення таке. Сергій Костюнін працював на Інгульській шахті 18 років. На пенсію, каже, пішов через втрату працездатності. Ми грузили руду в вагони, не габариты дробили. Сумка взрывчатки весит 20 кг. Вот, на смену ее не хватало 20 кг. 40 кг надо было, 60 кг. Просто-напросто людей обманут. И останемся мы без регрессных выплат. Мы добиваемся того, чтобы оставить так, как оно и было. Много идет на лечение, на восстановление здоровья. Вот, потому что работа нелегкая. Цей учасник акції каже, законопроекту не читав. Як кажуть, я з ним ще не знайомий. Кажуть, що збираються регресні зовсім забрати. Я інвалід по профзахворюванню. Ми працювали, заробляли. Хто працював 40 років, хто 30, хто 50. Є такі люди. У мене загальний стаж 15 років я працював на заводі, а потім працював 18 років на шахті. За порядком під час акції слідкували поліцейські. Близько 100 людей. На даний час порушень не виявлено. Тривала акція 2 години. Звернення учасників Павло Семич надійшли спікеру Верховної Ради. Якщо реакції не буде, каже, протестуватимуть під Кабінетом міністрів та Верховною Радою. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.